Аверс Донецький 14, реприз, бравий, степовик, східний. Це назви сортів ярого ячменю, селекцією яких займались співробітники Донецької державної дослідницької станції. Загалом їх посіви розташовані у Волновахському районі. Однак цьогоріч шукали експериментальне поле подалі від військових дій. Не всі фермери погоджувались надати землі, але в агрофірмі Лисівська пішли назустріч науковцям. Давайте тут сійте свій ячмінь, ми свою техніку вам предоставимо, зберемо, розмножуйте, все заради науки, тому що наша наука, вибачайте, в занепаду. Засіяні 53 гектари ярого ячменю вже встигли зібрати, проте інформацію ще не опрацювали, але навіть на цьому етапі вже можна стверджувати. Нові сорти вирізняються більшою стійкістю до опадів та засухи і мають перевагу по врожайності в наших умовах. Це селекційні насінницькі розсадники ячменю ярого. Це нові сорти, які ми випробуємо, які будуть створені. Нові сорти, які війшли в реєстр ще минулого року. І загалом на насінництво було виділено 7 сортів, які підуть у масове широке виробництво. В агрофірмі Лисівська кажуть, потрібно підтримувати діяльність українських науковців, адже серед наших фермерів здебільшого рекламують продукцію зарубіжних компаній, що, на думку Микити Кеби, неправильно. Наші сорти нічим не гірше. Навіть для нашого регіону вони найкращі, ніж ті зарубіжні. Вони не пристосовані до наших умов. Але вони своєю рекламою заставляють людей сіяти їх продукцію, а не нашу. Хоча наша продукція, вона на високому рівні вища, ніж їхня. У фермерському господарстві готові експериментувати як з новими сортами, так і з культурами. В позаминулому році тут почали вирощувати олійний льон. Кажуть, це гарний попередник під озиму пшеницю.